У нас на огляді бронежилет L500. Ми сьогодні розбираємо всю його комплектацію, яка приходить. Комплектуємо передню частину, задню частину, поєднуємо між собою, одягаємо та розбираємо правильне регулювання, як підігнати його під свою статуру. Тому починаємо з передньої частини бронежилета. З сторони внутрішньої ми регулюємо перше демпфер на велкро-панель. Сам демпфер він піднімається і опускається вище. Тобто ми можемо його зняти. Вони знімаються, якщо потрібно їх почистити, постирати, просушити, поставили назад. Вони регулюються вверх-вниз по висоті. З передньої частини в нас лише плита і на лямки йдуть демпферні плечі. Тому ця частина має лише плиту та позаду демпфер. На задню частину ми теж фіксуємо демпфер. Перевертаємо. По цій частині в нас є внутрішній пояс, який прижимає цю частину до тіла. Він фіксується ось такими тешниками. Це якщо є бажання взагалі його зняти, він заважає, або ж теж зняти для того, щоб попрати. Тут обов'язковий момент, що коли ми на себе одягаємо бронежилет, панель, яка йде до тіла, має бути луп велкро, а не хук жорсткий, щоб не з'їдало одяг. Це пізніше я теж покажу, коли буду його одягати на себе. Далі, важливе, це регулювання камербандів. Піднімаємо цю панель, вона йде на велкро в нижню кишеню, де фіксується балістика. Тобто у вас приходить бронежилет, і ось так він зафіксований до кишені балістичного пакету. Ось так. Роз'єднали, дістали цю панель. Перевертаємо бронежилет. Без плити піднімаємо кишеню, так буде зручніше. Якщо потрібно, можемо фіксувати на хук. Ось так, наверх там. Беремо наші камербанди. На самих камербандах теж у нас є велкро-панель. На неї ми фіксуємо наші демпфери. За потребою їх знімаємо. Або ж залишаємо. Далі, ми бачимо тут систему регулювання. У нас іде 3 стропи. Це наш радіус, який ми збільшуємо або ж зменшуємо. 3 стропи, які йдуть на камербанді, ми заправляємо згідно нашого розміру. Якщо потрібен найбільший розмір, ми заправляємо в першу стропу. Якщо потрібен найменший, заправляємо в третю стропу. Ми вибираємо, до прикладу, наш розмір найменший. Тому закидаємо в цей. Якби ж я вибирав найбільший, я заправляв би в крайній. Заправляємо 3 стропи. Підтискаємо якнайближче сюди. Дивимося по регулюванні цих строп і вибираємо віконце, яке йде наступне від того, на яке попадає ця стропа. Чому це важливо? Що коли ми заправляємо наш шокорд, у нас камербанд потім не відходив ось так. І тут не з'являвся ще якийсь простір. Цей сантиметр йде у нас збільшення радіусу. Тому ми максимально близько до цієї стропи підтягуємо камербанд, беремо шокорд або шнур. Тобто, взагалі, якщо цей виходить з ладу, ми міняємо на більш грубіший, на тонший, взагалі на шнур. Тому і ця система є така гнучкою в регулюванні. Закидаємо один сюди, інший в наступне віконце від того, на який попадає ця стропа. Далі ми цей шокорд перехрещуємо і знову віконце, стропу. Перехрещуємо. І в кінці ми або затискачами, або ж просто беремо цей шокорд і зав'язуємо.
В кінці ми отримуємо максимально прижатий камербанд до стропи регулювання та еластичність даного камербанду. Так само ж ми одягаємо і цей. Відповідно. Коли ми зафіксували наші камербанди, закриваємо верхній клапан, перевертаємо, піднімаємо, відкриваємо кишеню і фіксуємо цей клапан сюди. На велкро, рівномірно зафіксували. Так відбувається регулювання в камербандах саме в об'ємі тут. Наступне – це поєднання задньої частини бронежилета з передньою. Вони поєднуються дуже просто. Теж на велкро фіксуємо лямки поки що прямо. Можемо цей жилет носити ось так, без демпферних плечей, якщо під одежу. Якщо поверх, одягаємо плечі. Плечі одягаються так, щоб ці резинки були назовні для проведення фурнітури. Або ж для фіксації якогось підсумка, який теж має бути назовні. І на велкро центруємо. Плечі. Є. З плечей, які нюанси є, у нас є тут резинка, яка притискає систему штукового скидання. Ось ця. Вона продягається або ж в резинку, ось так, або ж притискається ще більше до бронежилета. Тобто вона має бути, ця система обов'язково притиснута до броні, до плеча. Далі, ми зібрали бронежилет. Крайнім етапом у нас є це плити. Тут теж все дуже просто. Розкриваємо клапан. Тут читаємо всю інформацію про бронежилет. Максимально високо закидуємо плиту, підтискаємо пальцями, щоб вона була максимально вища. І тоді закладаємо і проліплюємо по всій площині клапан. Тут важливо, щоб цей клапан, який заходить під плиту, був повністю розправлений та максимально по всій площині прилягав до велкро і максимально гарно тримав цю плиту. І також позаду. Є. І крайнім етапом, ви, можливо, зауважили, що на задній частині бронежилета відсутня ручка для евакуації. В нас йде окремим елементом ось така стропа, яка фіксується на моллі позаду, фіксується на велкро-панель, яка присутня на бронежилеті, та карабін фіксується до стропи. Але це йде окремим допом, який придбається окремо. Тепер одягаємо бронежилет, коли його повністю зібрали для подальшого регулювання. Перше, коли одягаємо бронежилет, ми орієнтуємося на передню плиту. Ми її підганяємо і під неї вже підлаштовуємо весь бронежилет. Передня плита має йти 2 см від яремної впадини, або ж 2 пальці, 2 фаланги. Ми по цьому бронежилету вирівнюємо так, щоб балістика починалася якраз від цієї впадини. Тому що балістику закладу 2 см і починається вже плита. Відрегулювали ось так передню плиту. Відповідно до неї
має ставати і задня плита, вони мають бути симетричними. Коли ми відрегулювали дві плити, регулюємо їх по плечам, по велкро, так як ми збирали бронежилет. Наступний крок – це регулювання в камербандах по об'ємі, щоб бронежилет притискався максимально до вас і при активному русі він не стрибав і був мертво зафіксований на тілі. Для цього в нас є два еластичних елемента. Перший елемент – це пояс, який притискає задню частину бронежилета до тіла, а другий – це камербанд, який теж є еластичний. Те, що я і казав, що до тіла має бути м'яка частина велкро, а не хук, щоб коли одягаєш бронежилет, він притискався якраз і не з'їдав вам убокс, одежу. Притиснули цю частину до тіла, далі йде камербанд. При правильному регулюванні бронежилета він має сидіти на вас, як на мені зараз. Тобто, коли я стрибаю, рухаюся, він намертво зафіксований до тіла. Він гарно притискає по корпусу мене, не сковуючи мої рухи, але і не вільно ходивши по мені, без різних вільного місця по колу. І так само ж мають бути симетрично стояти плити, передня відносно задньої, задня відносно передньої. Відрегулювали плити, відрегулювали в камербандах. Регулювання бронежилета рахується завершеним. В кінцевому результаті бронежилет має анатомічно на вас гарно сісти, вас не сковуючи, і також при активному русі він не має вільно ходити, і коли стрибаєте, він не має стрибати на вас. Тобто він не сковує, але анатомічно гарно прилягає. По висоті плит симетрично до передньої плити. Ми виставляємо передню, до неї прив'язуємо задню. При кінцевому результаті він має бути ось так, як зараз на мені. Тобто я вільно дихаю, але в той самий час, коли стрибаю, він не стрибає на мені.